Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий гість, людина, яка насправді, ну, може, не всі знають про цю організацію, не всі знають цю людину, але дуже даремно, друзі. Чому? Тому що, насправді, скажімо так, от я не буду прям нічого придумувати, я прямо сьогодні їхав на ефір з дуже цікавою людиною, яка, ну, по суті, є бомжом уже тепер, тому що вона з міста Берислав родом, яка пережила окупацію, які кабами знесли будинок. Яка, ну, от фактично розказала, в яких умовах у нас тепер опинилися сотні тисяч людей, це мінімум сотні тисяч людей, яким, на жаль, українська держава, м'яко кажучи, не допомагає від слова взагалі ніяк. І тому те, що у нас існують такі організації, як Caritas Україна, це достатньо відома благодійна організація, українське представництво, так скажемо так, великого Caritas міжнародного фонду, і, ну, конкретно Caritas Україна діє разом з Українською Греко-католицькою церквою. Ну, от, власне кажучи, ця організація є одна з тих, які діють у нас з самого початку війни, яка у нас почалася не 24 лютого, я нагадаю, 22-го року, а ще в 2014 року. І спочатку вони там гуманітарно працювали на Сході, а тепер прийшлося працювати вже по всій території України, майже, де у нас завжди є, на жаль, ті, хто постраждав від цієї війни. Ну, от, власне кажучи, за їх інформацією, вони надали вже на даний момент гуманітарну допомогу понад 3 мільйонам людей. Ну, це так просто, щоб ми розуміли масштаби роботи організації. Ну, але виклики, насправді, я б сказав, перед Україною стоять, враховуючи різку інтенсифікацію бойових дій, яка прямо зараз відбувається, так от стоять дуже великі. Коротше кажучи, про все, що стосується гуманітарного стану нашого суспільства, про що так не цікаво слухати, але коли ти розумієш масштабу, кількість людей, а це щонайменше половина населення країни, я ще раз підкреслюю, я не оговорився, не обмовився, половина населення України, то мені здається, тема для розмови є прям дуже-дуже важлива. Отже, у нас зараз в ефірі програмний директор Caritas України Григорій Селищук. Вітаю вас, пане Григорію. Доброго дня, пане Богдане. Вітаю. Нічого там з цифрами не наплутав, правильно сказав? Абсолютно все правильно, так. Власне, ми зараз говоримо, що в Україні 14,6 мільйона людей, які є, потребують, і це складає фактично половину того населення, яке зараз лишається на тих територіях, які під контролем України. Все правильно. От пане Григорію, я от хотів дуже сильно попросити, щоб ви пояснили, тобто, ну, от коли я бачу такі цифри, от якщо можна, ви поясніть, що значить, от як ви визначаєте людину, якій потрібна допомога? Просто сам факт того, що вона проживає, наприклад, в місцевості, де постійно щось прилітає, чи коли, умовно кажучи, їй щось прилетіло, її поранило, кого вбило там і так далі. Поясніть, будь ласка, вашу методологію обрахунку от таких от людей. Ну, дивіться, ми звертаємося і розглядаємо кожен кейс поокремо, так? І в нас є конкретний питальник, по якому ми опитуємо стан людини. Які в неї є потреби, скільки, які є в неї надходження, які є навіть видатки, так? Чим людина займається, має людина роботу і так далі, і так далі. І це все складається в дуже просту картинку. Знаєте, це своєрідна, дуже подібна, як роблять інколи банківські установи, коли хочуть виділяти кредит. Вони також так занурюються в ситуацію людини, щоб зрозуміти, чи людина є платоспроможна, чи людина може собі дати сама раду. Ну, це трошки така, знаєте, перебільшена, звичайно, приклад, але ми також, як гуманітарна організація, як благодійний фонд, ми, ну, вивчаємо ситуацію людини дуже, дуже достеменно і обраховуємо, наскільки, в якій є потреба в тої людини. І найголовніше в даному випадку, ми стараємося відповісти на ті потреби, які є безпосередньо в конкретному домогосподарстві, в конкретній сім'ї чи в конкретній громаді, тому що в нас також і громади потребують. Зрозумів. Ну добре, давайте тоді просто, щоб знову ж таки, от цікаво, як це все працює, знову ж таки. Я правильно розумію, що ви якби партнерська організація Української Греко-католицької церкви, чи ви навіть при ній? Я правильно розумію, яка Caritas, католицька організація? Так, Caritas Україна – це є українська організація, заснована в Україні, і вона є заснована, власне, Українською Греко-католицькою церквою. І, ну, до речі, ми цього року будемо святкувати 30-ліття свого заснування тут в Україні, так? Тобто це є вже такий довший період нашої роботи, а деякі з наших місцевих організацій працюють, ну, фактично, з 92-го року, так? Тобто вони вже своїх 30-ліття вже відсвяткували раніше. І так, ми є частиною великої мережі, яка складається зі 160 чотирьох організацій по всьому світу, але в кожній країні Caritas є свій. Так, є Caritas України, є Caritas Норвегії, є Caritas Німеччини, є Caritas Франції і так далі, і так далі. І ми, ну, десь є в такій загальній сім'ї от таких організацій.
Зрозумів. Добре, ну давайте тоді до конкретики перейдемо, бо знову ж таки, як це все виглядає. Бо я от скажу відверто, я як волонтер стараюся ніколи не мати справу з гуманітарною допомогою, просто тому що я, по-перше, чесно кажучи, іноді просто, ну я зараз скажу страшні речі, я трошки боюся такого людського болю, з яким іноді приходиться мати справу, бо іноді з військовими справу мати легше, ніж з тим людьми, які, наприклад, втратили все. Що я можу їм сказати? От чесно, в мене просто іноді слів нема, особливо коли вони починають розповідати, як українська держава до них ставиться. Тобто, умовно кажучи, є відновлення, там якісь виплати, коли мільйони людей ВПО по країні, які отримували ті нещасні 2000 гривень, я нагадаю, з цієї весни ні хрена тепер не отримують взагалі. Тобто у них нема навіть грошей на те, щоб за якийсь там куток, де вони живуть, чи якусь комуналку заплатити, їх нема. До речі, я хотів спитати, ви ж, ваша форма не грошова, тобто ви допомагаєте безпосередньо завжди там ліки, там якесь приміщення, ще, от, ну, поясніть, будь ласка, як ви це працюєте? Дивіться, в нас насправді є багато видів допомоги, так? Звичайно, ми надаємо безпосередньо допомогу людям там матеріально, так, то, що є безпосередньо їм потрібно. Ну, наприклад, вибухнула, росіяни підірвали Каховську дамбу, ми поїхали туди, в Херсон, там, в Херсонську область, з водою, просто завозячи людям воду, завозячи інші необхідні речі, які в них там підтопило і так далі. Так, тобто було безпосереднє реагування. Або зараз йде серйозна евакуація людей на Сумщині, чи, скажімо, зараз буде, ну, величезне питання, що в Харківській області буде робитися, зокрема, тому навколо Вовчанська, так, тобто знову ж таки, ми безпосередньо людям приїжджаємо, допомагаємо тим, що їм потрібно, чи є продуктовий набір і потрібно, чи якраз гігієнічний набір. Але якщо ми будемо говорити про інші, скажімо, міста, такі як, наприклад, Дніпропетровськ, чи там Полтава, чи Чернігів, так, чи Миколаїв, чи Одеса, там, де ситуація є більш стабілізована, то ми допомагаємо людям, в тому числі і з допомогою грошової допомоги. І здебільшого вона також, ну, носить такий досить цільовий і прицільний характер. Та? Тобто, якщо ми, от якщо людина намагається там стати на ноги, знайти собі, орендувати житло, ми даємо людям там кошти на те, щоб вона могла собі оплатити цю оренду. Якщо людина намагається відновити свій бізнес, бо вона там переїхала до Хмельницького, наприклад, так, з того ж Херсону чи десь з Донецької області, ми даємо їй такий перший стартовий капітал для того, щоб могла відновити свій бізнес. Тобто такі види допомоги є. Але найбільший запит – це є на консультування. Найбільший запит, тобто люди звертаються з потребами відновлення якихось документів, наші юристи їм допомагають в цьому. Дуже багато є запитів за психологічною допомогою. І, знаєте, тут є такий цікавий момент. Дуже багато людей не усвідомлює цю потребу, так, в психологічній в допомозі, але вже наші працівники, працюючи безпосередньо з тим чи іншим бенефіціаром, який прийшов до нашої організації, ну, оцінюючи, да, його ситуацію, бачимо, що є необхідність в тому числі і такої, скажімо, психологічної, емоційної стабілізації цієї особи, то наші психологи включаються і допомагають. Тому ми, ну, насправді дуже широкий спектр роботи маємо. Ну, от давайте тоді прям зовсім до конкретики. От у нас зараз на носу вже літо. Абсолютно очевидно, що уже влітку у нас будуть дуже серйозні проблеми. Ну, вже зараз ці проблеми є з енергосистемою, але, ну, очевидно, поки нема спеки, то це ще може не настільки критично. Потім піде спека, очевидно, світла не буде. Особливо, знову ж таки, на першу чергу, на купі прифронтових територій тих областей, які прилягають до державного кордону з цими рашистськими тварями, відповідно, ситуація там буде така, що, наприклад, в купі місцевостей просто не буде світла там, не знаю, тижнями, наприклад. Ну, я не сподіваюся на місяцями, але тижнями так точно. Ну, от, наприклад, що ви збираєтесь робити, ваш план роботи хоча б на літо. Потім, я про зиму, я навіть страшно, я боюсь думати, що буде. Тому давайте поки про літо. Ну, дивіться, пане Богдан, ви зразу починаєте з найскладнішого. Ну, вибачте, ну, а як? Я розумію, це ситуація, ну, така в країні. Ну, однозначно, що таких простих відповідей на ці питання немає. З одного боку, ми намагаємося допомогти тим людям, які проживають в таких складних територіях, облаштувати своє життя, якщо вони є в плюс-мінус безпечній зоні, але тільки мова йде про, скажімо так, руйновану інфраструктуру. Та, ну, зокрема, ну, зараз, ну, дуже багато спрямовані на те, щоб допомогти людям отримати доступ до води. І це дуже така широка географія. Ми говоримо і про Херсонську, про Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Дніпропетровську область. Так? Тобто ті, які страждають безпосередньо від обстрілів. Але наш підхід полягає в тому, що ми намагаємося
намагаємося ну трошки децентралізувати так ситуацію в тих громадах, щоб люди не були залежні від тільки від централізованої якоїсь системи, а мали засоби для свого безпосереднього, скажімо, виживання там, де вони є. Ну, наприклад, там відновлюємо свердловини, так ставимо башти водонепірні, ставимо фільтрувальні станції, забезпечуємо ті всі системи окремими генераторами, які будуть підтримувати, скажімо, життєдіяльність отих систем. Налагоджуємо контакт з тими громадами, з тим, щоб ми могли доставляти в тому числі і по можливості якесь паливо для тих генераторів, щоб ця вся система працювала. Але це ну справді це є питання зараз літа, яке ми будемо сподіватися, не буде таким, скажімо, страшним, і де буде можливість якось виживати. А що справді буде відбуватися, коли буде наближатися війна, зима, та то тут справді ну дуже складно відповідати. Але бачите, тут є який момент. Дуже багато гуманітарних організацій зараз спрямовано просто на те, щоб розкинути гуманітарну допомогу. Да? Тобто просто щось дати безпосередньо людям. Наш підхід все ж таки трошки відрізняється. Ми намагаємося зрозуміти, де є ресурс самої людини і попробувати підтримати цей ресурс, щоб людина мала, знаєте, спроможність самостійно давати собі раду в теперішній ситуації. Тому що ми розуміємо, що ну, ми не можемо умовно кажучи, всіх присадити просто до гуманітарної допомоги. По-перше, вона не буде вічною. І зараз цифри насправді теж ну, є лякаючі. Так само, як лякаючі цифри про те, скільки, які зараз є потреби, так ми говоримо про половину населення нашої держави. Але крім того, ну, наприклад, був недавно в Брюсселі, так, на зустрічі гуманітарних організацій, де обговорювалося, яке є фінансування, яка є підтримка зараз. І вона падає. Якщо в минулого року план гуманітарного реагування ООНівських структур загалом налічував 3,9 мільярда, то на цей рік вони запланували тільки 3,1 мільярда. І на даний момент, а ну станом на два тижні тому, цей план мав тільки 17% фінансування. Так, 17%. Як далі воно буде реалізовуватися? Наскільки буде можливість надавати цю допомогу людям, навіть міжнародним організаціям? Зараз це перед великим знаком питання. Тому проблема є значно ширша, ніж просто подумати, в який спосіб можемо ми надати так, цю допомогу. І одним із виходів є це думати, в який спосіб ми можемо закласти певну ну, опірність, певну стабільність, чи безпосередньо в ситуацію самих бенефіціарів, чи можливо попробувати справді подумати, що можна зробити на рівні громад. Наприклад, зараз по всій Україні відкриваються ці центри життєстійкості, і ми також долучилися до цього процесу. Я розумію, що воно, знаєте, не є процес, який дуже простий, воно йде все через Мінсоцполітики, вони намагаються зі свого боку якось також це підтримувати, якось заохочувати громади, вибудовувати відповідні системи, так, реагування, але ну наскільки воно буде справді життєстійким, ну це є тільки час покаже. До речі, от ви згадали про Мінсоцполітики. Мені просто дуже цікаво, і ну от в яких стосунках ви знаходитесь з нашою владою. Ну як в яких, понятно, там співпрацюєте само собою. Ну я маю на увазі, тобто, як себе поводить держава з точки зору гуманітарки, тому що ну я не про там навіть там якісь речі про розкрадання гуманітарки. Це навіть зараз не про це не буду говорити. Це хай НАБУ розбирається, чи хто там цим має займатися. Мене цікавить, в принципі. Ну, скажімо так, ми прекрасно, не мені вам пояснювати, що таке Мінсоцполітики, яка дуже часто якість відповідних спеціалістів на містах, яка у них проблема з кадрами і так далі, тому подібне. Відповідно, ну, але з іншого боку, в держави є реєстри, в держави є доступ, в держави і те, тобто, ну, без неї теж ніяк. Як ви з нею співпрацюєте і взагалі, наскільки наша держава переймається, я би так сказав, долею людей, бо можна ж завжди сказати, не на часі, війна. Нам, вибачте, треба фронт тримати, а все решта, давайте ми спочатку вижимо, і це ж правда буде. Нам треба вижити, а потім все решта. От тому так. Дуже цікаво, що з цим відбувається зараз. Ну, дивіться, насправді не можу сказати щось дуже поганого, так само, як не можу сказати щось супер-супер доброго, так, в тому плані. Чому? Чому не можу сказати поганого? Тому що ми бачимо зусилля.
Так, з боку державних органів, ми бачимо їхню готовність ну, співпрацювати. Так? І ну, багато якихось речей, які ми напрацьовували, які певні моделі роботи, вони потім також перебирають так, і намагаються в себе реалізовувати. З іншого боку, так як ви кажете, в державних органів, в соціальній службі є суттєві проблеми з кадрами. З підготовкою тих кадрів. Зараз є ще одна така, знаєте, велика проблема, про яку так мало говорять в медіа, це є насправді рівень зарплат, який є в державних структурах, чи навіть в українських організаціях, і який є рівень зарплат в міжнародних гуманітарних організаціях. Це величезна різниця. Ми бачимо відтік кадрів з тих структур до міжнародних гуманітарних організацій, які пропонують там на півтора, два, в три рази вищі зарплати. І, можливо, вони і є справедливі, але, знаєте, тобто тут ми маємо такий внутрішній відтік мізків. І як в такій ситуації їм діяти, ну, мені справді складно. Разом з тим, ну, є такі, знаєте, ну, такі серйозні ляпи, з якими ми, ну, дотепер не можемо дати собі ради. Ну, зокрема, оподаткування допомоги людям, так, які постраждали від війни. Ну, неможливо пояснити жодному донору, чому вони мають виділяти кошти на допомогу Україні, так? І з цих коштів, які, наприклад, такі як Caritas надає допомогу людям, ще вони мусять відкладати певний відсоток на оплату податку, так? І попри те, що два роки обговорюється ця тема, вже ну, на найвищий рівень воно вийшло, ніби всі розуміють, що то так, треба це все спростити і так далі, але проблема лишається, і буквально сьогодні ми там говорили з колегами про надання певних послуг, і знову виникає питання оподаткування. Як в такій ситуації діяти, ну також є складно. І ми зустрічаємося з тим, що по деяких рішеннях є занадто повільний процес реагування. Ну, в деяких випадках, ну, наприклад, ми проводили ремонти в Харківській, в Донецькій області, і ми реально не могли знайти будівельні компанії, які би могли мати виїзні бригади, які могли би поїхати по населених пунктах, тому що питання бронювання, питання роботи ТЦК, ну воно ну якесь, знаєте, було не вирішене, не зрозуміле. Ми ну дійшли до якоїсь такої абсурдної ситуації, що один з наших інженерів з національного офісу, який поїхав відрядження в Чернівецьку область для того, щоб супроводжувати процес ремонту будинку для людей літніх, які є самотні, так які переселилися з зони бойових дій, щоб вони там перебували. Ну от його десь там по дорозі зловили, забрали, мобілізували все. Та тобто процес зупинився в нас ну принаймні на місяць, так тобто люди близько 60 людей літніх, так ну. На місяць пізніше змогли ну попасти ну, в ті приміщення з тим, щоб там проживати. Тобто, от такі моменти воно звичайно створює такі якісь прикрі настанови. Ну, ще одне питання, раз уж ми про все це заговорили, це питання, напевно, я так розумію, з того, що там я от рився у вас на сайті, чи в ваших прес-релізах, власне, в тому, що ви ще займаєтесь питаннями психологічної підтримки людей, це от те, що ви казали, це дуже велике питання, бо, знову ж таки, я розумію, що це, опять же, питання не на часі, що там держава у нас може, в деяких моментах вона просто не має ресурсів для цього, це треба теж розуміти, не просто закидати, власне, держава – це всі ми. Це теж треба не забувати в деяких моментах. Але мені просто цікаво цей момент, тому що коли ти спілкуєшся знову ж таки з людьми, які там приїхали з Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, я вже мовчу, не дай Бог, про Херсонщину, Запоріжжя, ну, про Донецьк, Луганськ, там говорити нема чого, то ну, ти розумієш, що люди, як би це правильно сказати, не те, що покалічені війною, але ну тобто з ним ніхто не працює, їм ніхто нічого не пояснює. Я от постійно зустрічаю одну таку фразу, яка від них всіх звучить: ми на призволяще кинуті, ми одні, нам ніхто не допоможе. Ми розуміємо, що тільки ми самі собі щось допоможемо і так далі. Мені цікаво, чи ви якось пробуєте через ваші, враховуючи, що вам уже 30 год, на відміну від багатьох структур, чи пробуєте ви якимсь чином з ними працювати? Ну і що з іншого боку, як ви можете їм допомогти в цьому сенсі? Психолога їм кожного посадити, чи як? Ну, дивіться, ми насправді маємо свою систему, ну, як би то сказати, так, ну, певної фільтрації, так, важкості кейсів.
Так, важкості випадків. І наші психологи проводять групові заходи. Наші психологи разом з нашими соціальними працівниками, які виїжджають по громадах, їдуть разом з ними, і там, де роздається якась матеріальна допомога, також зразу намагаються організувати групові супервізії з тим, щоб проговорити з людьми, от як ви кажете, так? Тобто, які проблеми є, можливо, дати якісь такі загальні настанови, загальні спрямування з тим, щоб допомагати людям, ну, справлятися з тим постійним стресом, в якому ми всі проживаємо. Знаєте, і це насправді є, ми в цьому всьому занурені, і ми можемо навіть цього не помічати. Але під час тих групових сесій їхнє основне завдання – це є спробувати виявляти випадки, коли люди не мають спроможності внутрішньої, не мають опірності долати ті стреси, так, справлятися з тими травмами, з якими вони стикаються, так, з втратами. Є величезний запит на психологічну допомогу людям, які понесли втрати когось в рідних, так, і мова йде не про, знаєте, просто якісь матеріальні цінності, а власне, що коли члени і близькі, члени сім'ї і родини загинули або десь пропали безвісті і так далі. Тобто це є надзвичайно страшні речі. І тоді вже от з тими цільово людьми, в яких є в такій складнішій ситуації, йде постійна праця. Причому ця праця розтягується, може розтягуватися на місяці, від 3 навіть до 6 місяців з ними ведеться така робота. Крім того, ми пробуємо організовувати такі сімейні табори для дітей, які проживають в тих зонах, які є близькі до зони бойових дій, і ми вже вивозимо їх кудись далі, чи просто в безпечну територію, чи взагалі там десь в Карпати, знаєте, в гарні якісь такі умови, де вони мають можливість просто морально відпочити, відпустити цю ситуацію, тому що кожна з тих людей, вона сидить в тому безпосередньо. І найгірше в тій ситуації це є, коли з'являється ефект привикання, так, ефект звикання до небезпеки, так, і це найбільш насправді травмуюче є для дитини, тому що, ну, руйнується такий базовий рефлексу самовиживання, і це буде точно позначатися в подальшому на роботі, на житті тих людей. Тобто ми реально можемо стикнутися з певним таким, ну, поруйнованим не тільки країною, так, в сенсі матеріальному, але поруйнованими душами, да, поруйнованими психікою цілого покоління, так, яке зараз. Ну, так це воно буде все одно. Ну, все одно буде, ми це маємо розуміти вже зараз, власне, на превеликий жаль. Пане Григорію, я вибачаюсь. Питання я не в тому, чи воно буде, чи не буде. Питання є, в якому масштабі воно буде. 100%. І що ми можемо з тим зробити. Ми дійшли до висновку, що у нас буде ціле покоління травмоване війною, але не треба просто з цим фактом тупо примиритися. А що треба? От зараз пан Григорій продовжить свою думку. Ну, дивіться, я, власне, хотів звернутися до слухачів з тим, щоб вони відкритіше ставилися до необхідності звертатися і працювати з психологами. На жаль, в нас ще не подоланий отой такий старий якесь пострадянське сприйняття знаку рівності між психологом і психіатром. Так? Дуже часто, знаєте, коли звертаємося до людей, яким справді потрібна психологічна допомога, вони реагують на це в такий спосіб, що та в мене зі мною все в порядку, мене не треба лікувати, так? Тобто, але разом з тим подбати про своє психічне здоров'я, це є вкрай важливо. І є конкретні рекомендації, як можна було би в даному випадку рухатися. Наступна дуже важлива річ, і також мені здається, це те, що ми зі свого боку чуть-чуть опускаємо, це в наших громадах місцевих, так, є багато внутрішнього ресурсу. Нам потрібно об'єднуватися і пробувати в якийсь спосіб цей ресурс зреалізувати, так? Ну, наприклад, так? Тобто були громади, де в Донецькій області, де не було води взагалі, так? Ми поставили там, відремонтували свердловину, поставили потужну фільтрувальну станцію, але ми це робили під умовою, що громада сама зможе зорганізуватися, щоб подбати про цю фільтрувальну станцію, бо, ну, треба забезпечувати
безпосередньо цю роботу тих фільтрувальних станцій, і воно запрацювало. Так, люди знайшли в собі спроможність якось об'єднатися, знайти спосіб, як вони можуть спільно утримувати цю фільтрувальну станцію, і вони зараз забезпечені водою. Тут я думаю, дуже важливо, знаєте, не лишатися в ситуації, що ми чекаємо щось від державних органів, чи ми чекаємо щось від там, не знаю, міжнародних організацій, гуманітарних організацій, а справді дивитися, що ми можемо робити своїми руками. Тому що я боюся, знаєте, це як і з військовими діями, як з першими, скажімо, тою відсічю, яку наші добровольці так здебільшого давали наступу російського агресора, нам доводилося робити це самим. І оце подолання гуманітарної кризи, на жаль, також не може відбуватися інакше. І повірте мені, якщо ми будемо це робити, то ми будемо мати цю допомогу. Так, тобто, чому до нас прийшла військова допомога? Тому що всі побачили, що українці здатні організуватися, здатні давати відсіч ворогу, здатні якось збирати свої ресурси, підтримувати свою армію, там донатити і так далі. І так, і тоді відповідно пішла допомога, да? Бо я, знаєте, дотепер згадую тих 5 тисяч шоломів, які Німеччина дала, да, перед початком повномасштабного вторгнення Росії. Ну це смішні речі були. Але так само і зараз. Тобто оці гуманітарні акції, які ми тут проводимо, так? Бо ми Caritas Україна, наприклад, минулого року робив багато різних збірок, в тому числі залучаючи якісь різні ресурси, які є на місцях. І з тих збірок, це назбиралося до 7 мільйонів доларів. Тобто це означає, що є певний ресурс. Але коли наші партнери з-за кордону побачили це, ну, наприклад, там Норвежська агенція з розвитку і відбудови, вони побачили, що є цей ресурс, і вони готові також долучатися, вони готові також щось зі свого боку давати. Та сама схема, наприклад, з центрами життєстійкості. Там, де громади відважилися взяти на себе сміливість створювати ці центри життєстійкості, так, залучати якийсь свій ресурс людський, волонтерський, фінансовий, матеріальний, там була можливість залучати також і кошти десь за кордону з тим, щоб це утримувалось і це працювало, і це далі рухалося. І ти, наприклад, у цих, скажімо, 34 фільтрувальні станції, які в нас є по тих всіх семи областях, про які я казав, це є власне, вони вибудовувалися власне з цього підходу. Коли партнери з-за кордону, той же Коордей, там Caritas Норвегії, Український гуманітарний фонд, коли вони бачили цю готовність, цю роботу, яка відбувається в нас в громадах, так вони були готові це робити. Але разом з тим, я ще одну річ хочу підкреслити. Жодна допомога гуманітарна до людей не буде доходити, якщо не будуть задіяні українські організації. І мені здається, що це вже також настав час, щоб українські організації, благодійні фонди, виступили не тільки в ролі того, хто безпосередньо там задовозить то, що там ООН надає, чи якісь інші міжнародні організації, а ті, які вимагають того, щоб це відбувалося через них. Чому? Тому що ми на місцях краще знаємо контекст. Ми на місцях можемо знати, де є більша потреба, де ця потреба є менше, і пробувати пріоритизувати ці речі. Бо інакше ми будемо просто марнувати цей ресурс, якого все одно є замало. Постійно є замало. Ну, добре, я з приводу взагалі міжнародної підтримки, всього решта, мені просто дуже цікаво, особливо враховуючи, що в принципі весь цей серіал про американську допомогу весь світ дивився, ми зараз вихаркуємо наслідки в тому, чи ні, ми, звісно, для нас величезна проблема боєприпаси і так далі, ми ще вихаркуємо і наслідки своєї прекрасної ситуації управління, мобілізації і так далі, але, ладно, ми зараз не про це. Мені дуже цікаво, враховуючи той факт, що, в принципі, американський бюджет був дуже серйозно заблокований, потім були повністю заблоковані виплати в Україні і так далі. Питання таке, чи як це сказалося на гуманітарній сфері, по вашим відчуттям? Тому що все-таки, як не крути, але американські гроші були чи не основними. І знову ж таки, звичайно, що ваша сфера – це не зброя, але я не сумніваюся, що воно теж якось стосувалося. Чи я помиляюсь? От поясніть, будь ласка. Дивіться, то, що я сказав, так?
Гуманітарний план реагування ООН на даний момент профінансований лише на 17%. І це через американців в першу чергу? Це ж тут саме через американців? Ну, аж такої детальної інформації мені я не маю, так? Я не можу це стверджувати, так? Але ну, це взаємопов'язані можуть бути процеси, однозначно. Я знаю, що в тих коштах, так, в тих 61 мільярд доларів, які призначені для України, є в тому числі значна частка, яка буде призначена на вирішення різних соціальних проблем і вирішення гуманітарних проблем. Частина з них піде напряму на уряд з тим, щоб уряд ці кошти виділяв і передавав, ну, ті ж грошові гранти по тих 200, та, про які ви вже згадували. Але також можуть бути і інші механізми. Частина з них мала би йти через ООНівські чи міжнародні структури. Тому так, я думаю, що це точно позначається на загальній картині. Разом з тим, от якщо ми будемо говорити про Caritas, ну, ми трошки менш залежні від того, так? І у співпраці, наприклад, з американськими фондами у нас навпаки пішов прогрес. Так? Тому що якщо раніше кошти від американського уряду, які заходили в Україну, обов'язково мусили пройти через якусь американську організацію, і лише після того вони потрапляли до нас, і ми могли передавати цю допомогу людям, то зараз у нас є пряма співпраця з USAID, так? У нас є пряма співпраця з їхнім підрозділом DHS, це бюро гуманітарної допомоги. І це знову ж таки спрощує це надання. І зі свого боку є певним визнанням з боку американського уряду тої спроможності, які мають українське суспільство. Тому що ми часто, знаєте, дуже занурені в свій безпосередній контекст, але... Насправді гуманітарна криза в Україні, вона є в конкуренції з, ну так скажемо, так умовно в лапках, а в конкуренції з гуманітарними кризами, які є в інших країнах. Та ж Сирія, та оце питання не закрите, Сомалі, інші африканські країни, так. Тому доводиться це в якийсь спосіб демонструвати, чому саме тут є важливо допомогти, який це буде мати вплив, а найголовніше, де найефективніше можуть бути ці кошти використані. І отой підхід, який зараз формується в Україні, що полягає в тому, що давайте спрямовуйте цю допомогу безпосередньо прямо на українські організації, які виростають свої спроможності, які стають достатньо прозорими, які мають безпосередній контакт з різними урядовими структурами чи органами місцевого самоврядування, мають потугу тиснути на ті органи, є взаємодія, так, є певний взаємовплив, тобто це не є односторонній рух, тільки, знаєте, державні органи щось сказали, а все суспільство якось мусить під це підлаштовуватися. Ні, державні органи також мусять прислуховуватися до того, що говорить організація громадянського суспільства в Україні. Це, звичайно, буде проривом своєрідним і буде в тому числі, знаєте, такою додатковим фактором спрямування і збільшення допомоги тут в Україні. Тому що зараз на Україну дивляться. Та? Тобто, от я був, от, кажу, недавно в Брюсселі, була широка зустріч, було понад 30 представників 30 різних держав. І я, наприклад, був вражений, тому що там, наприклад, був представник Катару, і виявляється, Катар в минулому році виділив на допомогу Україні 300 мільйонів доларів. Та? Тобто я не знаю, чи ми знали про це і хто про це знав. Так? Чи Саудівська Аравія також мова йшла про сотні мільйонів, так, які вона виділила на допомогу. І оцей рух ми мусимо в тому числі підтримувати. І від нас тут в Україні залежить, наскільки буде ця увага до України і наскільки ця допомога буде йти. І це залежить від того, наскільки ми самі будемо зорганізовані, наскільки ми зможемо самі ефективно, прозоро надавати цю допомогу, вимагати від державних органів, щоб вони теж працювали прозоро, з тим, щоб вони теж при прийнятті своїх рішень прислухалися до громадянського суспільства. Тому що, ну, вже, напевно, лінивий не говорив про те, що сила України
України, так то, що допомогло Україні вистояти ті перші найважчі місяці повномасштабного вторгнення і дотепер дозволяє нам стояти, це все ж таки внутрішня організація суспільства. Ця готовність до самопожертви, готовність до співпраці, готовність до солідарності. І ну я думаю, що державні органи України мусять це визнавати, так, тобто вони мусять в якийсь спосіб це також комунікувати, тому що світ це також очікує. І знаєте, і для світу воно інколи звучить дивно, коли бракує з боку державних мужів, скажімо так, визнання ролі громадянського суспільства, визнання ролі волонтерів, визнання ролі різних громадських організацій, які першими летять туди, де найгірше, туди, де найважче, і закривають собою фактично ті проблеми, які держава, будемо чесними, неспроможна закрити через те, що ми вже говорили там. Брак кадрів, брак фінансів, брак досвіду роботи. І тут, що найважливіше, я би казав, також брак ну такої внутрішньої мотивованості багатьох працівників. Тому що в громадському секторі отой рівень мотивованості, рівень відкритості до людей, він є значно вищий, ніж є в держслужбовців. Ну, принаймні, таке складається враження. Ще одне питання. Цікаво, чи ви займаєтесь питаннями ветеранів, бо знову ж таки, ви от мене прям зачепило цією фразою про покоління, яке буде у нас тепер уже фактично травмоване війною. Ну, я повторюся, це факт, він уже точно медичний факт. Але ж у нас ще буде величезний факт, він вже є, а буде з кожною секундою все більше фактор ветеранів. Причому ветерани це ж не безпосередньо тільки ті люди, які брали участь в бойових діях. Це їх родичі, друзі, знайомі, діти, там брати, сестри, батьки і так далі, тому подібне. Ну, по тому ми з вами вже говорили, да, що наша держава через дуже низку різних причин, як би так без матюків сказати, не дуже опікується цим питанням, називаємо це так, дуже так обережно. І, відповідно, очевидно, що все знову ляжуть на плечі громадських організацій. Очевидно, що там багато різних організацій, там, от ви, я думаю, «Повернись живим», там і так далі, які вже починають розробляти велетенські ветеранські програми і так далі. Я бачу, як це роблять маленькі організації, великі, але, знову ж таки, тут постає питання масштабів, тому що у нас, я так розумію, якщо так брати, скажімо так, комбатантів і кількість їх соціальних зв'язків, то це десь до мільйонів 5-6 людей. Ну, тобто, масштаби, звісно, офігіваючі, дуже великі. Відповідно, опять же, без держави ніяк, бо ну яка громадська організація потягне такий масштаб роботи. Тому дуже цікаво, що ви про це думаєте. Чи у вас якісь є напрацювання? Як ви взагалі пропонуєте з вашим досвідом з цим всім працювати? Бо, чесно кажучи, да, з таким викликом Україна теж, мені здається, ще по-справжньому то ніколи і не стикалася. Так, однозначно, з такими масштабами ще ніхто не стикався, і я не думаю, і думаю, не тільки Україна, так, а взагалі мова йде про те, що це наймасштабніша гуманітарна криза в Європі з часів Другої світової війни. Чому? Тому що війна є найбільш масштабна з часів Другої світової війни. Загалом про досвід Карітасу роботи з ветеранами, це він вибудовувався ще з 15-го року. Так, у нас були певні ветеранські групи, так, взаємодопомоги, такі кола взаємної довіри. Більше того, знаєте, було навіть цікаво, коли буквально в місяць тому я був в Ірпіні, де також діє такий осередок Карітасу, і там збиралася група от тих сімей ветеранів, сімей загиблих ветеранів, ще того, що ми називали АТО, так, з 14-го року, які вже до себе приймали отих сімей, представників сімей загиблих, ну, вже під час повномасштабної агресії. І все це було дуже цікава така спільна взаємодія, бо, на жаль, якщо ми будемо говорити про роботу з сім'ями, то тут працює принцип такий рівний рівному, так, тобто тут вони можуть допомогти один одному. Звичайно, що їм потрібна для цього певний якийсь супровід, певна фасилітація, менторство, хтось, хто це зможе, скажімо так, ініціювати, закрутити, повести і так далі. Але тут є величезне питання довіри. Так? Є інший бік медалі, про який також ну, ми поки що в суспільстві не дуже готові говорити. Це є питання отої травмованості ветеранів, їхнього повернення додому, питання домашнього насильства там, питання нерозуміння дружиною того, про що,
через що пройшов її чоловік, будучи там на фронті, так і з чим він повертається зараз там з пораненням, з тими втратами своїх друзів, колег, так і якихось найближчих побратимів, і як з цим взаємодіяти. Через то знову ж таки питання довіри тут лишається одним із ключових, тому що ветерани будуть довіряти тільки ветеранам, тільки тим, хто пройшов через це, і ми мусимо, ну, це також до цього ставитися з величезною пошаною і, ну, що називається, не дуже тицяти пальцями, так? Є питання довіри, але тут, наприклад, також важливу роль починають відігравати і капелани, і священники, і цей релігійний фактор я би тут також не прибирав, тому що, ну, були, наприклад, вже кілька священників говорили до розповідали мені, що до них зверталися з поліції, так, де вони, ну, в СІЗО чи кудись забирали ветеранів, тому що, ну, та хлопці, коли десь не втримали міру з алкоголем, то, знаєте, воно переростало в якісь такі буйні речі, і, наприклад, поліцейські не знали, як з тим діяти, та, тому що з одного боку це є військові, це є ветерани, це є люди там після поранень і так далі, до яких є в суспільстві пошани, і це дуже важливо її зберігати. А з іншого боку, ну, є, знаєте, житейські речі, які, ну, треба в якийсь спосіб до тої людини, так, яка також може бути внутрішньо травмована, внутрішньо надламана, донести про необхідність зберігати свою поведінку в певних рамках. І тут роль священників, до речі, досить важлива, тому що їхній авторитет допомагає тим людям повертатися в якусь таку норму. Тому наше завдання, отих людей, так, які ну, не побували на фронті, які підтримують просто військових, так, це є попробувати з розумінням поставитися до кожного військового, до кожного такого кейсу, і попробувати зі свого боку знайти ту спільну мову з людиною, щоб її в тому підтримати. І це також буде ще одна величезна в даному випадку проблема. Ми зі свого боку зараз намагаємося створити такий великий реабілітаційний центр в Трускавці, де люди, крім от фізичної реабілітації, мається на увазі ветерани, так, після поранень, крім от фізичної реабілітації, також будуть проходити обов'язково якусь певну таку психологічну реабілітацію, так, таке певне повернення до норми. Але разом з тим ми зі свого боку запускаємо процес роботи з сім'ями військовослужбовців, з сім'ями там поранених, з тим, щоб дружина, діти, ну, якийсь такий, скажімо, більш вирозумілий, спокійніший спосіб сприймали, так, там, чоловіка чи свого батька, і, власне, вибудовували з ним по-новому відносини, тому що, насправді, в багатьох випадках це треба робити все по-новому, тому що людина, яка хоча б півроку провела на лінії фронту, вона вертається змінена. І це дуже добре, якщо людина достатньо сильна, щоб, знаєте, себе тримати в руках і, знаєте, не дуже показувати цю зміну. Перепрошую. Але в дуже багатьох випадках ця людина також, цей ветеран потребує нашої підтримки, нашого такого вирозуміння, яке теж не мусить бути носити характер, знаєте, такого, ой, там когось треба пожаліти, там, знаєте, це теж, скажімо, ну, не є гідна поведінка. Тут, власне, вкрай важливо оця ця настанова до тих людей з величезною повагою. Крім того, мені здається, наші громади, так, люди на місцях, ми мусимо попробувати організувати оцей тиловий фронт для того, щоб приймати тих ветеранів, приймати отих людей та поранених, наших військових. Чому? Тому що з одного боку вони забезпечили нам оцю можливість, ну, відносно мирного життя на більшості території України. Але крім того, ну, це люди, які можуть зробити свій великий внесок в подальшу відбудову країни. І цей ресурс ми не мусимо якось відпустити, змарнувати. І над цим треба застановлятися. Але тут є інша проблема, що, ну, насправді, якщо ми говоримо про громадський сектор,
Ну, для нас не зовсім зрозуміло, з ким з боку державних органів ми можемо в цьому питанні працювати. Тому що йде оце, скажімо, зараз дискусія, хто займається ветеранами. Чи Мінветеранів, чи Мінсоцполітики, чи Міноборони. Тобто, бо кожна з них має, ну там, скажімо, свої плюси і мінуси. Так? Ну, Міноборони, кажуть, всі да, має найбільше ресурсів на це. Так, зі зрозумілих причин. Мінсоцполітики теоретично має фахівців, які могли би супроводжувати так цих ветеранів, чи психологи, чи соціальних працівників, чи кейс-менеджерів, чи інших так фахівців, які були потрібні для такої соціальної роботи. Мінветеранів ну, має високий ступінь довіри і розуміння ситуації ветеранів. І як оцей пазл скласти в щось одне, ну навіть ну мені я не знаю, так і мені здається, що оце. Та, скажімо, певна полишеність ветеранів, вона, власне, випливає з того, що, знаєте, між тими трьома соснами якось ми всі заблукали, так, ми не знаємо, як, з ким, що робити. Є багато низових ініціатив, та, про які от ви вже згадували, чи від Карітасу, чи від Повернись живих, чи від інших невеликих громадських організацій, чи самих організацій ветеранів. Але ну, воно все одно потребує певної структуризації, бо все одно далі люди не знають, куди вони мають рухатися. І якщо вони будуть далі варитися, умовно кажучи, в своєму соці, то буде залишатися оце враження про те, що вони полишені самі на себе. І це, мені здається, одне з найбільш в даному випадку деструктивних, так? Тому що насправді немає цього полишення і не має бути цього полишення. Оце є ключове. Ну, я з вами погоджуюсь на 1000000%, але я ж кажу, от ви розумієте, пане Григорію, я от буквально сьогодні мене віз на ефір так вийшло, прийшлося на таксі їхати з людиною, яка переселенець з Береслава. Я наслухався, повірте, історії, мені вистачило, щоб якраз я отримав дуже хороший, от прям, знаєте, так сказати, матеріал бесіди з вами. От якраз от він мені все розповів і про ВПО, і як держава ставиться, і про Мінсоцполітики, і яку гуманітарну допомогу йому видали, там не буду казати від якого органу, де він живе, і так далі. От все, про що ми звали? Психологічна допомога. Да. Людина пройшла 2 місяці, до речі, і ще і цих, господи, підвалів російських. Ви думаєте, йому з ним хтось спілкувався? Ну, власне, ну тому я ж кажу, я от прямо сьогодні з вами спілкуюся, і от про все, що ви говорите, у мене от прямо ця жива людина стоїть перед очима, з якою я говорив. Так. Тому прямо розмова, повірте, у мене прямо животрепещуще виходить прямо аж до кінчиків, знаєте, пальців на ногах. Ну, я цілком вас розумію, і в даному випадку також, ну, один з, наприклад, з працівників Карітасу України, так, який до лютого 22-го року працював в Карітасі України, сам проживав в Ірпіні і зі зрозумілих причин, маючи попередній досвід в АТО, та, досвід бойових дій, зразу з перших днів війни включився в добровольчі так, формування всіх тих 2 роки на фронті. Так, слава Богу, всіх тих 2 роки його там Бог милував, все було окей. Зараз він є з тяжким пораненням, там близько тижня був без свідомості, прийшов до свідомості і. Ну, перше, що, наприклад, для мене було новиною, я був вражений, це то, що виявляється, що поки він перебуває в госпіталі, він отримує від держави лише 563 так. гривні. Це абсолютно правда. Це величезна проблема. Ну, то, ладно, окремо треба про це говорити. Щиро дякую вам за розмову, пане Григорію. Вибачте, у нас просто час закінчився. Дякую вам дуже за багато цікавої інформації, успіху вашій діяльності, тому що дійсно... Всі ці проблеми, про які ми дуже побіжно сьогодні поговорили, звичайно, одна держава це не потягне без варіантів. І поки всі люди не зрозуміють, що це наша спільна справа, і тільки спільною справою ми можемо перемогти в війні, і спільній справі ми можемо все всім цим прекрасним кавалком проблем розібратися. Григорій Селищук, програмний директор Caritas Україна. Дякую вам, що дивилися. Ну що, друзі, бажаю вам розуміти, що це наша спільна справа, і ніхто, окрім нас, її не зробить. Я про все. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.